Волонтери з Прикарпаття вирушать на схід, щоб подарувати українським бійцям шматочок різдвяного настрою. Вертеп, колядки та трембіти. Учасники вок-вар'єте коралі мають намір привезти безпосередньо на місця дислокації військових. Там же приготують у великому казані традиційну гуцульську кутю. Окрім того, запланували показ документального фільму про гуцулів, який відзняли німецькі журналісти в рамках циклу «Забуті народи Європи». Як пояснюють організатори, для них важливо принести на схід частину саме карпатської культури. Різні вертепи зі всієї України їздять, різні програми там їм демонструють, а ми виросли, народилися і виросли в Карпатах, і ми збираємось привезти трембіти для того, щоб потрембітати нашим воякам і тим самим підняти їхній бойовий дух. За словами волонтерів, їм важко святкувати Різдво, знаючи, що українські військові в цей час мерзнуть в окопах. Тому ідея поїздки просто не могла не виникнути. Маленький Ісусик народжується, і він любить одинаково людей, і тих, що він і тих, що мають можливість відсвяткувати святу вечерю вдома за столом, і ті, що там знаходяться на краю пекла і боронять наш край. Надзвичайно просто хочеться донести малесенький якийсь промінчик тепла і свята до тих наших хлопців. Вирушити на схід митці планували ще до Різдва, однак через загострення ситуації на фронті змушені затриматись. Тим не менш, вони впевнені, до українських військових таки поїдуть і обов'язково встигнуть привітати їх з різдвяними святами.